Вітаю! Це оцифрований Франківськ, програма про наше з вами місто, яке збереглось на кіноплівці. Сьогодні будемо продовжувати дивитись унікальну кінострічку «Город у Карпат», де мова про перший промо-фільм Івано-Франківська, зазнятий 1981 року. В кадр попала зелена територія біля теперішнього ЦУМу, Івано-Франківський фізкультурний технікум, а також легендарне кафе, яке знаходилось біля ратуші «Золотий початок». Мебельная фабрика, пусть не самое крупное предприятие Ивано-Франковска, но спрос на продукцию ее большой. Наборы «Быстрица», «Гуцулка» практичны, удобны, современны. Может быть, именно поэтому подчас так непросто отыскать их в магазинах. Растет город. Во все времена творцы его, естественно, были подвержены разным вкусам, различным веяниям. Но сама природа давала зодчим такие великолепные уроки красоты и гармонии, что это не могло не отразиться на облике города. Красота – это не только новизна, это разумное сочетание современности и прошлого. Совершенствуя планировку Ивано-Франковска, архитекторы и строители постоянно заботятся о том, чтобы сохранить исторически сложившуюся центральную часть города, ее архитектурный облик. Каждый город привлекателен по-своему, в большом и малом. Но разве можно, например, отказать себе в удовольствии зайти в этот магазинчик и отведать вкусных прямо из кипятка кукурузных початков, причем круглый год?
и о погоде. Ее капризы не очень пугают здешних женщин. Зонтики местного производства самого высокого качества. На сьогодні це все. Продовження унікальної кінострічки «Город у Карпат» ви можете побачити в наступній програмі. А я нагадаю, якщо вам відомо про існування відео з містом Станіславів за часів польської, німецької чи австрійських окупацій, повідомте нас. Цю програму можна бачити не тільки на телебаченні «Вежа», а також на сайті veja.org. Слава Станіславу! Франківську славу!